Президент США Дональд Трамп посилив тиск на Китай, щоб прискорити підписання торговельної угоди. Він оголосив, що з 1 вересня введе 10% мита на ті товари, яких не стосувалося попереднє підвищення мит. Це охопить товари вартістю 300 мільярдів доларів. Раніше США вже наклали мита в розмірі 25% на імпорт обсягом 250 мільярдів доларів. Пекін відповів митами на американський імпорт вартістю 110 мільярдів. Президент Си хочет заключить соглашение, но он не спешит. Он говорил, что они будут покупать товар у наших фермеров, но этого не сделал. Он говорил, что китайский фентанил больше не будет поступать в нашу страну, но он этого не сделал. У нас тысячи человек гибнут из-за фентанила. Міністр закордонних справ КНР засудив намір США. Виступаючи на прес-конференції на саміті АСЕАН у Бангкоку, він сказав, що мита – це неконструктивний спосіб вирішення торговельних суперечностей. Американська делегація нещодавно завершила в Шанхаї 12-й раунд переговорів про торговельну угоду між Пекіном і Вашингтоном. Їх назвали конструктивними, однак договір так і не підписали. Наступна зустріч відбудеться у вересні у Вашингтоні. Дональд Трамп давно говорив про мита на китайський імпорт вартістю 300 мільярдів доларів. Однак після зустрічі з главою КНР Сі Цзіньпіном в Осаці в червні він на певний час припинив робити такі коментарі. У центральній Великобританії через загрозу прориву дамби поліція евакуювала жителів містечка Велбридж неподалік від Манчестера. Водосховище Тодброк розташоване в графстві Дербішир. У його дамбі утворилося пошкодження, через яке сочиться вода. У місті під греблею проживає близько 5000 людей. Чи надовго їм довелося залишати домівки, поки невідомо. Ліки й домашніх тварин влада порадила взяти з собою. Якщо ситуація погіршиться, можуть евакуювати жителів і інших міст. На півночі Британії вже кілька днів йдуть сильні дощі. Британське агентство з охорони навколишнього середовища випустило попередження про небезпеку сильної повені в районі містечка Велбридж. За словами фахівців, рівень води в річці Гойт, яка протікає через нього, може піднятися дуже швидко. Зливи вже викликали повені в деяких регіонах. Пошкоджено мости, закрито автодороги, спостерігається затримки потягів. У деяких населених пунктах також організували евакуацію жителів. Найсильніше постраждало графство Чешир. Намети й одяг, що сушиться на мотузках. Така картина – не те, чого очікуєш побачити на алеї Прада в центрі Мадрида. Сюди щодня приїжджають сотні туристів. І саме тут нещодавно отоборилося приблизно 150 бездомних. Вони сподіваються, що влада їх помітить і виділить їм гідне житло. Мы призываем, чтобы никого не оставляли на улице, поскольку это нарушение фундаментальных конституционных прав. Стаття 15 гарантирує захисту фізичної і моральної цілісності чоловіка. Бездомні організували цей своєрідний протест біля Міністерства охорони здоров'я і соціального забезпечення. Поруч також розташований знаменитий музей Прадо. Мер Мадрида з консервативної партії розкритикував такі дії. Він сказав, що громадський простір не можна займати самовільно, щоб тиснути на адміністрацію. Також у заяві мерії кажуть, що тільки 12 зі 150 учасників протесту дійсно бездомні. Жителі табору стверджують зворотнє. Похоже, городской совет не хочет решать проблему. Он опубликовал пресс-релиз с неправильными данными. Они хотят признать наш протест незаконным. Я протестую ради более достойной жизни для всех. Люди, которые работают, не должны бояться потерять работу и лишиться возможности снимать жилье из-за высоких цен, которые установили банки. В итоге они придут и выгонят нас, поскольку мы бездомные. Но спать на улице опасно. Вас могут ограбить, поджечь или ударить ножом. Многих людей, которые спали у банкоматов, убили, а в лагере безопаснее. В Іспанії налічується понад 33 тисячі бездомних. Це лише офіційні дані. Поки невідомо, чи буде влада зносити табір. Однак безхатьки кажуть, що однаково поселяться десь ще. У цієї дівчинки особливий день. Восьмирічна Медлін Гарднер із Техасу, яка народилася без частини лівої руки, тестує протез. Це біонічна рука.
Больше всего понравилось делать руками сердце. Мечтаю сыграть в гольф с папой и покататься на велосипеде. Це перша у світі біонічна рука з декількома видами захоплення для дітей віком до 8 років. Її розробила британська компанія Open Bionics, яка нещодавно зайшла на американський ринок. А Медлін – найменша американка, яка отримала таку кінцівку. На прохання дівчинки її зробили яскраво-рожевою. Протез точно повторює жести й робить реалістичні рухи. Медлін швидко освоюється. Вона вже може утримувати предмети й робити різні жести. Мама дівчинки рада, що в доньки з'явиться більше можливостей. Благодаря руке она сможет стать такой же, как и другие. И это может звучать немного странно, но как родитель, который видит дополнительное внимание и непрерывные вопросы к ней, я понимаю, что настанет день, когда ей это надоест. И этот протез даст ей возможность приобрести некую приватность и просто делать вещи по-другому. Попри фізичний недолік, Медлін – дуже активна дитина. Вона любить грати у футбол, кататися на лижах і займається гімнастикою.